Доброго дня, друже! Сьогодні хочу поділитись своїми думками. Думками, які згенерувались у мене відповідно стосунків. Стосунків у бізнесі, стосунків в стартапах, в інших проєктах, які ми запускаємо з тобою. Я колись оцінював стосунки, мається на увазі партнерські відносини, для того, щоб побудувати якийсь проєкт, стартап чи ще щось несумісними. Я хотів все сам. Я це зроблю сам, самостійно, а що я цього не зможу зробити, та я навчусь, я зроблю. І на це витрачав досить багато часу. Я не кажу, що я інвестував, я витрачав час, тому що я вивчав ту інформацію, яку би міг отримати навіть від людей, які не є моїми однодумцями, але в цьому розбираються. Зараз я коротко розкажу, як почали створювати стосунки в моєму бізнесі, стартапах там, чи в інших проєктах. Я прийняв рішення, що я хочу співпрацювати. І людина, навіть з паралельним від моїх думок, своїми думками, паралельні думки її і мої, тобто вони не сходяться, все рівно ми знайшли контакти дотику в одному цілісному проєкті і почали його розвивати. І після цього в мене почалась якби така ланцюжкова реакція. Почались формуватись проєкти, в яких постійно залучаються тепер люди, хоча ми думаємо по-різному, але фіксуємо певний результат в певній області, тому що десь все-таки інтереси збігаються. І велика помилка у багатьох людей, що вони думають, що нікому це не потрібно, чи нікому це не цікаво, бо в них інші думки, інші пріоритети. Якщо в людей інша думка, можливо, думки над вашим проєктом будуть сходитись. Бо погляди на життя не мають значення формування проєкту і цілісної структури для допомоги людям, заробітку, чи взагалі інших сфер. Тому пам'ятайте, важливо створювати стосунки і не боятись того, що людина має інші погляди на життя. Якщо це відео вважаєте корисним, або маєте людей, з якими ви хотіли створити ті стосунки, підприємницькою такою жилкою, киньте їм, поділіться, нехай вони розглянуть, сконтактуйте з ними, товаришуйте, створюйте разом ідеї. Справді це реально, це круто. Тому що якщо ви будете це робити самі, це буде перше довго, по-друге, це можливо взагалі вам не буде потрібним, а по-третє, я знаю, що це буде важко. Тому, якщо сподобалось відео, ставте лайк. Гарного дня. Па-па.